Привіт, привіт всім. Як ви бачите, у нас за вікном зима. Вчора в нас випав сніжок, небагато, але лежить на вулиці -2. Ось так. Така у нас почалась зима. Хоча перший сніг, ми знаємо, ніколи не лежить довго, але будемо наблюдати. Так, давно я не показувала квітів, мені здається. Ось мої фіалочки квітнуть. Щось вони замутнені. Ану, телефон, не викабелюйся. У мене тут дітка цвісти буде. Ось які цвітоноси, дивіться. Високо, як тримають квіти, а тут лежать. Вони цвітуть, оце всю осінь. Тут маленький гібіскус стоїть. Я йому верхушку зрізала, щоб він. Так, що це воно так темно показує? Ось так. Ці фіалочки, у нас опалення вже включено, і гаряче повітря йде. Ну, може, не наскільки гаряче, але все рівно сухе повітря. Через те я поставила отакі подончики і налила туди води, щоб їх не засушувало. Так, майже ніколи не показує хлорофітом, а він. Дивіться, який він здоровенний, шикарний. Так, я зрозуміла, що в мене була камера Zoom наведений, то, мабуть, через те і погано було видно. Так що я повторю, вже не буду витирати те, що в началі було. О. Ідемо далі. Ось цей термометр. Тут у мене Фаренгейт, так і в Цельсія. Зараз в кімнаті 21 градус. Так, аналоджі 20. 75% вологість. Так, ну, тут я сьогодні займалася, прибирала трохи. Ще буду переставляти квіти сьогодні. Ну, от тут була у мене гіпоцирта велика. Ось вона тут, бачите, цвіте трохи. Вона у мене перекинулась і звідти летіла донизу. І ви знаєте, одна гілка тільки одломилася, а то такий кущ і залишився, ви бачите, який був красивий, пишний. О, вдало так якось вона кувиркнулася, збила була цю. Ой, хатіору. Ой, що я говорю, хатіору. Ладно, згадаю тоді назову. Так, тут у мене. У нас відключають світло. І бувають вони без підсвітки. Ну, сьогодні в 9 включили, до 3 буде світло у них. От теж тут фіалочки, бачите, цвітуть. Ну, там дендробіуми. От хочу звідси, оце всі, бо вікна мокрі, тече по підвіконню. Так я хочу оці всі вазони. Я придивляюся, думаю, чи знову буде цвісти, чи ні. Так, наче похоже і тут ось. Щоб тут було вікно.
відкрите, і щоб, коли немає освітлення, щоб фіалочкам було видно, то закривають денне світло. Оці мої хої здоровенні. А я їх перенесу на кухню, а з кухні заберу гіпіаструми, уже хай відпочивають. Ось, бачите, толстянка цвіте. І старі пооставались. До неї не доставиш, треба достати і пообривати, мабуть. І заново цвіте. Так, ну а тут моя страманта красивенна. Звичайно, що вона закриває антуріуму. Світло йому темнувато, він тягнеться. От нова квітка. Так, там що там всередині, дивлюся. Я коло них тут рідко й буваю, якщо чесно. Так, туди, що тут? А тут, там колерії, що цвітуть, зеленіють. А це в мене такий імбир. Отам у горшку. Листя щось у нього жовтіє. Навірно, йде на відпочинок. От точно не знаю. Прошлий рік, всю зиму він скинув всі гілки і відпочивав. В цьому році, от не знаю, такі, бачите, які здоровенні, товстелезні. Ну, а тут все ще от буде цвісти рождественник. Однією квіткою білий. Тут у мене червоний і білий. Ну, все тут як і було. Там я дивилася, іде, буде цвісти та орхідея. Ось оця орхідея. Це дітка. Дендробіум, я бачила, вже надкльовуються бутончики. Там на тому, мені здається. Ця вже цвіте, мабуть, місяців три. Це теж дітка. Це я відру підставила, бо перекидається. Ну, поливаю рідко, бо вже прохолодно. Через те раз на 10 днів, мабуть, так. А деякі і раз в 2 тижні. Відпочиваю від поливу. Літом приходиться часто поливати, тут жарко. А зимою рідко. Підходжу до лоджії, а тут так темно. Ну, в кімнаті там. Якщо чесно, я тут не була, мабуть, днів три. Тут будуть ось оцвісти каланхоє. Ось ви бачите. Він так гарненько цвіте. О. Холодно тут. Скільки тут градусів? Зараз подивлюся. Менше 10 градусів. Теж підвіконники мокрі. От, пахіподіум скинув майже всі листя. Ну, він кожну зиму скидає. Я його й поливала до останнього, але він все рівно засушує листя. Воно, у нього такий цикл. Кофе. Мабуть, холодно тут. Бугенвілія скинула всі листя. Ну, комусь тут подобається, каланхой от збирається цвісти. От алоє цвіте. От там поасетія, червоніють листочки. Красандра, я думаю, їй, мабуть, теж холодно. Ну, що я можу зробити? Я не можу нічим допомогти. От цей і тут каланхоя от буде цвісти, бачите? О.
Кактуси, звичайно, що я їх уже давно не поливаю, мабуть, місяць. Так, а де? А, ось все. Я думаю, я переставила. От. Стапелії тут теж поливаю рідко. Ну, якщо тут холодно, то деякі тільки поливаю квіти тут, а то остальні майже не поливаю. От там у мене відпочивають, вже не пам'ятаю, що там глоріоза і кала, мені здається, у горшках. Ще сюди поприношу гіпіаструми, хай вони відпочивають. І тут от ласетія. От, різдвяна зірка. Я от не знаю, мені здається, їй теж холодно. Вона багато листя пожовтіли і скинула. Може, туди поставити? Може, я й поставлю. Їй треба короткий день. Я сюди її принесла, бо тут у мене підсвітки нема. Вона була на тій лоджії. Щоб вона, оце, типа, цвіла. Це, взагалі-то, не цвіте вона. У неї цвіт такий невзрачненький. А це червоніють листя. Треба для цього короткий день. Тут якраз у мене короткий день. І прохолодно. Вона й любить прохолодно. Треба буде почитати. Може, це для неї сильно холодно. Я тут поставила тут коло дверей кімнату. Ну, не знаю, я от зайшла, то прямо така холодина тут. Циперус теж, мабуть, замерзає. От. Ці всі сукуленти, вони переносять таку температуру. От. Ну, не знаю, може, я ще передивлюся, може, деякі з них заберу. О. На ту лоджію чи десь пристрою їх. Да. Тут, як я говорю, я вже ну, майже не поливаю. Тільки оце оліандри і рідко коли. От, ну, холодно. От коли холодно, поливати не треба. О, похіподіуму треба. Ну, я сьогодні займуся порядком на лоджіях, в общем, і бо ще у нас не було такої, якби, холодини і сонце, а це вже можна тепер переселення робити. Ось на кухні мої шикарні гіпіаструми. Я їх, мабуть, тиждень назад поливала, і я треба провірю. Якщо ґрунт просох, то буду виносити туди на лоджію. І вже не буду поливати, ну, може, до січня чи до лютого, побачу. Вони будуть там без поливу і в прохолоді. А сюди от принесу, помию вікно тут і підвіконник, рами, і принесу сюди, мабуть, хвої. Ну, може, ще яких сукулентів із тої лоджії, де холодно. От, треба вже, це і так уже, я десь в жовтні їх переставала поливати мені. Ну, залежало від тої погоди, яка була на вулиці. От. А це вже середина листопада, ноября. І тим паче, що вже температура знизилась і навіть нижче нуля. Ну, це не значить, що в нас вже така і буде температура, ще будуть і плюсова. Але все рівно вже достатньо холодно, короткий день. І можна їх уже відправляти на відпочинок. На цьому буду закінчувати відео. Особливо нічого такого немає. Одні фіалочки цвітуть. Молодці. Дякую за перегляди. Пишіть
Я не завжди відповідаю. От, ну там запитань немає, через те сердечко ставлю. От, а просто якісь побажання. О. Так що пишіть. Я буду вдячна вам. І до нових зустрічей. Пока-пока.